Більярдна столиця України. Протягом тижня Кіровоград приймає одразу три турніри національного рівня. Першими у більярдному клубі «Вельвет» змагалися учасники чемпіонату країни серед сеньйорів та ветеранів. На турнір приїхали 63 піонери вітчизняного більярду з 21 міста України. Дуже сильний склад, особливо до 55 і вище. Є чемпіони, і я навіть не можу назвати, тому що це півгодини треба називати всіх учасників. Змагання ветеранів українського більярду Кіровоград приймає щороку, говорять гості заходу. Кожен рік ми бачимо такі змагання серед ветеранів у нас в місті. Це говорить про те, що рівень організації цих змагань і рівень майстерства достатньо високий, тому на сьогоднішній день приїхало 63 чоловіка для участі. І це дійсно є положительне. Деяких більярдистів вже сьогодні називають легендами інтелектуальної гри. Це Віктор Сарачан, серебряний призер серед ветеранів. Звісно, Анатолій Маліванчук із Шаргорода, майстер спорту. Звезда не тільки України, і звезда всього пространства СНГ, так сказати, в русском більярді. Володар Кубка України Євген Чебінєєв у свої 66 не уявляє життя без більярду. Для мене більярд – це все. У мене два стола в новій кахолке, я постійно з цим зв'язаний. Тому я на будь-який турнір з удовольствием їду. На будь-який. У грі рівних за класом суперників на першому місці – психологія, каже ветеран більярду. Психологія – це дуже важливо. Я от зараз сковано грав з Книшом. Дуже сильний рок, він Кубок Європи виграв серед ветеранів. І я грав з ним. Я немножко закріпощен був. Закріпощен і чувствую по себе. Нічого не і 2-0 проіграв зараз, тільки закінчив. Потім зібрався. І успокоївся, і за счет морально-волевих 2-2 зрівняв, ну, контровую програв 7-7, не судьба. Більш підготовленими до гри на найвищому рівні майстерності виявилися Олександр Климов з Вінниці та Анатолій Маливанчук із Шаргорода. Перемогу у фіналі здобув більярдист з Вінниці. Серед наших гравців найкраще виступив Степан Мирончук, який посів 5-те місце. Наступний турнір серед ветеранів наше місто прийматиме у вересні. 25, 26, 27 буде дуже великий кубок, і може в цьому даже клубі, і дуже буде більший масштаб людей. Це буде в честь одної людини, нашого місцевого жителя, в якого всі вчилися цьому виду зайнятості. А сьогодні у більярдному клубі «Биток» відбулося відкриття чемпіонату країни серед юнаків, дівчат та юніорів. Фінішують змагання юних майстрів Києва у четвер. Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.